На стрибки з 14-поверхового будинку наважилися екстремали у Дніпропетровську. Окрім членів Дніпропетровської і Запорізької команд, які це організували, у стрибках брали участь усі охочі. Таких виявилося зо два десятки. За стрибунами спостерігали і наші кореспонденти. Де було хорошо стрибати? Олександр стрибає вперше. Одягає спеціальне екіпірування, починається відлік. Три, два, один, пішов! Оговтавшись, хлопець ділиться враженнями. На досягнутому не зупиниться. Одного стрибка для нього виявилось замало. Ощущення супер. Хочу ще і хочу повище. Страшно було, коли считали. От коли йде відчет від 5 до 0, дуже страшно. А пригати легко. Організатори переконують, засоби захисту надійні. Канати, які напнули між 14-поверхівкою та 9-поверхом іншої будівлі, витримують 2 тонни. Для екстриму підібрали нежилі споруди. З жилих домов як-то не виходить, там людей беспокоїть, ну, нет возможности, да. А це заброшені дома, і є можливість якраз з них прыгати. Вот. І, опять же, достатньо такий глибокий прыжок виходить. Все, общая глубина до землі 45 метрів. Стрибки тривали до темна. Кожен з 20 екстремалів мав змогу випробувати відвагу і характер, пролетівши кілька секунд у вільному падінні. Ірина Драбок, Євген Павленко, Олександр Шалдибін. Перший національний.